Так, прийшли ми на засідання по позову Біленького Олександра Юрійовича до мене на захист чогось. Я ще не знаю, з позивною заявою зараз я її отримав на руки. На жаль, там стиковка, не стиковка, непорозуміння не дали мені, скажімо так, не дали мені, а не дозволили мені зараніше приймати участь. Виявляється, це вже третє засідання. Про ті я не знав. Були там заказними листами, вроді би, надіслано на пошту, але я не користуюсь давно цією послугою. Можливо, це така накладка вийшла. Але я не відмовляюсь від захисту. Я зараз познайомлюсь в цій позивній заяві, нарешті хоч познайомлюсь з тим, які претензії до мене видвинуті, на що я посягаю, і хочу прочитати аргументований доказ того, що те, на що мене звинувачують, що я посягаю, було у цієї людини взагалі. Можливо, там ні на що було і посягати. Так що ознайомимося, і на 31 число перенесли засідання. На 31 жовтня. І ось повісточка. І ще хотів би я звернутися. Тобто на даний момент Олександр Юрійович хоче доказати, що він працює тільки по закону, що він не порушує закон, в чому в мене дуже великі сумніви, тому що на протязі цих двох років порушувати все, що тільки можна було порушувати. І хотів би звернутися до людей, які стикалися з тим, з тими порушеннями, які були з боку саме цієї особи посадової. На жаль, за своїми, він є публічною особою, і навіть є указано, що він має сприймати критику, робити висновки над ним для того, щоб її прибрати. Ця людина не розуміє цього, на жаль. У неї є два поняття. Ілі те, що їй вигідно, а остальне все неправильно. Ми научимо дотримуватись закону. І всіх людей, які стикалися з цим, я запрошую до себе свідки для того, щоб публічно довести, що ця людина не та, за кого себе видає.